випуску дивіться про таке. Втрати чи крадіжки? У місті присутні значні втрати холодної води в внутрішньобудинкових мережах. Пріоритетними напрямками розвитку міста лишається добудова соціально важливих об'єктів. На базі Києво-Святошинської районної дитячо-юнацької школи відбувся фінал першого сезону турніру з міні-футболу між командами футбольної ліги учасників АТО. Останнім часом у Вишневому фіксують значні втрати холодної води в внутрішньобудинкових мережах. Йдеться про різницю між водою, яку подали до будинку із підземних джерел, та тією, яку реалізували споживачам. Іншими словами, це бездохідна вода. Ці та інші питання кореспонденти вирішили з'ясувати у директора Вишнівськводоканалу Василя Соїча. За цей рік вже у нас буде картина, наскільки змінилася ситуація з крадіжками води по будинках. Це такі будинки по вулиці Європейській 13, 11, дуже великі були втрати, Південна 1, 3, Святошинська 40Г, потім Святошинська 38. Ну, з цими будинками ми зараз проводимо аналіз і подивимося, які на теперішній час втрати по даних будинках. Там втрати складали більше 50%. Вода поступає в будинок, условно говоря, 1000 літрів, а ми отримуємо тільки за 500 літрів води. Нерідкістю є випадки, коли вишнівчани не платять за показниками лічильника, бо їм із певних причин вигідніше обходитися без нього. Наприклад, у квартирі зареєстрована одна особа, проживає декілька, а то й десятки. Це призводить до значних необлікованих втрат води. Своєю чергою потім це впливає на зростання вартості води. Мешканці, які крадуть воду, вони не розуміють, що все рівно водоканал за цю воду платити не буде. Все рівно заплатять мешканці. Бо в водоканалі води, грошей на водоканалі за плату за воду немає. Навіть втрати води, які проходять на водоканалі, все рівно платять мешканці. Тарифи також закладуються втрати води, і ці втрати розкидаються на всіх мешканців. Якщо хтось не платить за воду, а остальні платять, то вони, остальні мешканці, виходить, що покривають комусь там витрати води, які він бере на свої нужди. Варто зауважити, що вода у Вишневому одна із кращих. Вона подається винятково зі свердловин. Центральна та південна частини міста споживають воду із свердловин на глибинах із 50 до 150 метрів. Це Полтавський та Сінеманський водоносні горизонти. Отже, доводиться апелювати лише до свідомості тих, хто перекладає відповідальність за плату за спожиту воду на плечі своїх сусідів і загалом на інших мешканців міста. В актовій залі міської ради відбулася підсумкова нарада ветеранів, яку очолював голова Ради ветеранів Леонід Яремчук. На зібранні виступив міський голова Ілля Діков, який дав вичерпні відповіді на всі запитання, які хвилювали присутніх. Леонід Антонович подякував міському голові за підтримку ветеранів Вишневого та надання матеріальної допомоги. За словами самого міського очільника, на сьогодні для міста Вишневого розроблена низка проєктів, і наразі робиться все можливе для того, щоб ці проекти максимально реалізувати. В першу чергу йдеться про добудову та реконструкцію трьох об'єктів – Вишнівської загальноосвітньої школи номер 1, садочків «Яблунька» та «Колобок». Не залишається поза увагою необхідне будівництво спортивного комплексу в місті, будинку культури, вирішення питань транспортного сполучення південної та північної сторін міста. Намагаємося всі, яким чином налагодити, залучити гроші чи то державні, чи то обласні, районні, і відповідно максимально, щоб ці проекти реалізувалися в життя. Тому і знову, щоб у нас цих довго будов не відбувалося, тому у нас на цей рік максимально ми ще ніякі гроші майже не задіювали, ніякі ремонтні роботи, тому що ми не розуміємо, у нас є три перехідних об'єкти, на яких акцентується увага в першу чергу. У Вишневому на базі Києво-Святошинської районної дитячо-юнацької школи відбувся фінал першого сезону турніру з міні-футболу між командами футбольної ліги учасників АТО. Володарі переможного кубку АФК «Університет» із Національного університету оборони України імені Івана Черняховського.
Два місяці поспіль 14 команд футбольної ліги учасників АТО проводили турніри з міні-футболу. Представники Міністерства оборони України, Національної гвардії України, Державної фіскальної служби, Служби безпеки України та інші силові структури і відомства, а також волонтерські організації, сформовані з учасників АТО. У церемонії закриття взяли участь перший віце-президент Федерації футболу України Вадим Костюченко, директор комунального підприємства «Спортивний клуб «Вишневе» Віктор Кіріченко, голова правління Всеукраїнського об'єднання учасників АТО «Українці разом» Руслан Руденко та інші поважні гості. Вадим Костюченко відзначив високий рівень турніру. Тому ми домовлялися ще з початку турніру, що краща команда сформує збірну команду, яка зіграє під час відбору до футзального Євро, який буде відбуватися у квітні, де наша національна збірна з футзалу буде приймати Хорватію, Бельгію і Чорногорію. Знайдемо час і зіграють зірки нашої команди, зіграють зірками-переможцями турнірів серед команд АТО. Вадим Костянтинович розповів, що в цьому році проводитиметься дуже багато заходів, зокрема, невдовзі розпочнеться сезон великого футболу на Кубок Героїв АТО. В тому числі ігри проводитимуть на міському стадіоні Вишневого. Своєю чергою директор спортивного клубу «Вишнева» відзначив особливу важливість турніру для ветеранів АТО. Ну, перш за все, хочу подякувати місцевій владі міста Вишнево, міському голові Іллі Валерійовичу Дікову за співпрацю, за цей чудовий зал, за те, що допомагає місто нашим хлопцям, які воювали і яким ця реабілітація дуже треба, дуже-дуже потрібна. І наступним кроком це буде 2 квітня відкриття чемпіонату України серед учасників бойових дій та ветеранів АТО. Це буде Всеукраїнська ліга учасників АТО. А ось голова правління Всеукраїнського об'єднання учасників АТО «Українці разом» Руслан Руденко відзначив, що турнір з міні-футболу стане традиційним. Це йде програма реабілітації учасників бойових дій. І той рівень, який показують команди, дійсно достатньо високий рівень, який можна навіть далі розвивати. І от, як пообіцяли з Федерації футболу України, провести товариський матч зі збірною футзалу України. Тому я думаю, що вони покажуть також достойний результат. За підсумками турніру, перше місце здобула збірна команда Національного університету оборони України. Другу сходинку п'єдесталу посіла збірна команда ФК «Ірпінь». Третє місце у гравців команди 27-ї бригади Національної гвардії України. Переможців та призерів змагань нагородили кубками та медалями. Тож, вітаємо команди зі здобутками та нагадуємо, великий сезон великого футболу на Кубок Героїв АТО стартує з 2 квітня на базі АФК «Дінас», що у Вишгородському районі. Чекаємо на вболівальників.